про вірменську присутність у Старому Кам'янці нагадує немало. Вірменський ринок, вірменський бастіон, вірменський колодязь – неповний перелік топографічних назв, що так чи інак свідчать. Вірмени залишили в місті над Смотричем незгладимий слід. Тож не дивно, що одна з найколоритніших вуличок Старого міста теж називається Вірменською. У Старому місті і вірмени з'явилися десь, так вважають історики, у 14 столітті. Хоча в дійсності можна сказати, що на території Київської Русі є свідчення, що в Києві вірменські купці і торговці вже були відомі у 11 столітті. Але саме історія Кам'янця-Подільського, вона вказує на те, що в 1375 році, коли князі Корятовичі надали місту грамоту, то серед інших різних там прав було записано і право селитися в місті інородцям. І саме це і привабило сюди вірменських торговців і купців, які почали переїжджати і з Львова, і з Валахії, з Румунії. І поступово вже у середині 15 століття відомо, що у Кам'янці-Подільському сформувалася вірменська громада. Завдяки своїй підприємливості закавказькі прибульці швидко пустили коріння на цій землі і стали повноцінною міською громадою, здобувши разом із правом на самоврядування власний магістрат, суд і місце компактного проживання. Зберігаючи національний колорит, вірмени жили власним укладом, але й в загальному житті міста теж брали участь, тож доклали свої гроші і до зміцнення його обороноздатності і до розбудови. Якраз ми з вами знаходимося на вулиці Вірменській, і вона дійсно є частинкою тої багатонаціональної історії давнього міста. Якщо подивитися на карту Кам'янця-Подільського, то якраз вірменська громада оселилася в одній із частин міста, і центральною площею тут стала площа Вірменський ринок. А саме від Вірменського ринку починається і вулиця Вірменська. Історикам досі не вдалося з'ясувати, де саме пролягала ця вулиця за часів середньовіччя. Натомість зберігся лише опис, датований 1700 роком, в якому Вірменська позначена вже там, де знаходиться й сьогодні. З часом ця вулиця змінювала назви. Змінювала назви в залежності від розташованого поруч майдану Вірменський ринок. Як той міняв назви, так і вулиця міняла назви. Вона називалася і Губернаторською, і певний час називалася і Соборною. Але в радянські часи, наприклад, вона мала назву вулиця Свердлова. В 1990 році історичну назву цій вулиці повернули. Взагалі, в середньовіччі вірмени облюбували не лише Кам'янець-Подільський. Так, у 17 столітті на території України налічувалось 25 вірменських громад. Найбільшою була Львівська, а другою за величиною вважалась Кам'янецька. Вірменські купці і торгівці недарма уподобали саме цю місцину. Тому що, в принципі, тут було дуже зручно займатися торгівлею. Поділля якраз розташовувалося на прикордонні. З Дністром було зручно спускатися до Чорного моря, а звідти до країн Сходу, Півдня і торгувати з ними. Також з Поділля було зручно відправляти свої товари, наприклад, у той ж самий Львів, або Краків, або Варшаву. І тому це, безумовно, приваблювало вірменських купців. Щоправда, після 27-річного періоду турецької окупації, яка тривала в кінці 17 століття, вірмен у Кам'янці зосталося зовсім мало. Та ще до цього їхні позиції в торгових рядах почали тіснити не менш підприємливі сини Ізраїлеві. Тож після 17 століття вірменської громади в Кам'янці не стало. І лише через 3 століття, у 2005-му, вона офіційно відродилася. Зате в місті зосталось немало пам'яток перебування цього підприємливого і, поза сумнівом, талановитого народу. Перед нами зараз знаходиться один найголовніший святиня вірменської громади Кам'янця-Подільського у період середньовіччя та раннього нового часу – костел Святого Миколая, або початково церква Святого Миколая, яка у вірменській транскрипції звучить як Святого Нігола. Знову ж таки, історики досі не можуть дійти спільного знаменника щодо дати побудови цієї церкви. Частина дослідників, зокрема Бжишкян, Вартан Григоріан,
Микола Петров, Мойсей Доронович стверджує, що цей храм був зведений як дерев'яний 1495 року, а його будівничими є Керимбей та Хачик. Інша частина дослідників, серед яких Юхім Сіцінський, Олександр Прусевич, сучасна дослідниця Ольга Пламеницька стверджує, що насправді цей храм побудований 1398 року, а не той інший миколаївський храм, який існує неподалік поруч. Достеменно лише відомо, що на самому початку 17 століття, у 1601-му, було зведено оцей портал з арками, який слугував входом на храмову територію. Якимось дивом вони дійшли до нашого часу, адже сам храм не раз руйнували, підпалювали і плюндрували. Отож, йому довелося пережити не одну реконструкцію. Знаковим для цього храму був 1666 рік, коли до Кам'янця-Подільського прибувають театини місіонери на чолі з Піду. Власне, ними було проведено підписання вірменами Кам'янця-Подільського унії. Таким чином вони стають вірменокатоликами. І, власне, вірменогрігоріанський храм Святого Миколая перетворюється на вірменокатолицький костел. Коли ж Кам'янець був під владою Османської імперії протягом 1672-1699 років, тут знаходиться мечеть на честь великого візира. На початку 18 століття храм перебував у занедбаному стані, і лише в 1756 році, за наполяганням тодішнього кам'янецького коменданта Яна Девітти, святиню було відновлено. Подальша історія храму була вже трагічна в радянський період, адже в 20 столітті проходила антирелігійна кампанія, в ході якої була зруйнована значна частина сакральних будівель. І, зокрема, цей храм також не уникнув сумної долі. 1935 року він був зруйнований. Лише в 1973 році на території храму почались археологічні розкопки. Завдяки їм вдалося знайти фундамент і відновити периметр святині. Більш прихильною виявилась доля до ще одного вірменського духовного спадку – дзвіниці костелу, збудованої в 1565 році. Ця п'ятиповерхова споруда мала одночасно як релігійне, так і оборонне призначення. Зокрема, товщина стін досягає більше 2,5 метрів. Вона є оборонного типу, зокрема, на 3-му та 5-му ярусі є вікна-бійниці з розширеними назовні щоками, що теоретично давало можливість використовувати дзвіницю, ці бійниці-дзвіниці як артилерійські бійниці. Цікаво, що верхній ярус дзвіниці також виявляє собою поверх з 4 башточками-бартизанами по кутах, в кожній з яких є по 3 ключоподібних бійниці, що додатково є захистом. З плином часу вежа втратила своє фортифікаційне призначення, і тепер вона – красива пам'ятка архітектури та один із символів старого Кам'янця. Цікава історія з цією дзвіницею також пов'язана вже і у 20 столітті. Зокрема, в 80-х роках, коли проводилися ремонтні роботи у дзвіниці працівниками, у підлозі першого поверха було знайдено скарб. Таким чином, коли проводилися ремонтні роботи, почав провалюватися інструмент. Коли вони розкрили кам'яний настил підлоги, там виявилася дубова діжка, наповнена золотими та срібними вирами, зокрема, це вотивні підвіски, це предмети, які використовувалися для богослужіння, виготовлені з дорогоцінних металів та інкрустовані дорогоцінним камінням. Нині невелика частка цієї знахідки зберігається в експозиції міської ратуші. Решту ж скарбу ще з радянських часів розпорушили по різних музеях та сховищах великої держави. І не можу точно стверджувати, але є версія про те, що скарб може знаходитися, навіть частина його знаходитися в запасниках Ермітажу. Неподалік розташований ще один храм, історія якого також пов'язана із вірменами. Це нині діюча церква Святого Миколая. Зараз ми знаходимося на території діючого миколаївського храму, історія якого розпочиналася також як вірменського. Зокрема, у вірменно-кипчацьких літописах, а кам'янецькі вірмени вели свої літописання, офіційні документи оформляли сумішу вірменської та половецької мов, так звана вірменно-кипчацька мова. Так ось у цих документах є свідчення про те, що 1398 року вірменський купець Синен, син Кутлубея, зобов'язується на свої кошти побудувати храм у Кам'янці-Подільському. І дещо пізніше ми маємо згадку про те, що Синен своєї думки дотримався і храм було побудовано. Власне, вважається, що ним було збудовано саме цей храм, на території якого ми знаходимося, але первісно, як і абсолютна більшість споруд у Кам'янці свого початкового періоду, храм був дерев'яним. У 16 столітті він постає кам'яним.
За свою довгу історію Миколаївська церква також пережила не одну руйнацію, а відтак і не одну відбудову та реставрацію. Цікаво, що й за радянських часів, аж до 1962-го, цей храм був діючим і знову відродився з настанням незалежності. Нині церква є об'єктом паломництва багатьох православних вірян, навіть тих, які не належать до місцевого приходу. А все тому, що в ній збереглося немало старовинних і, як стверджують самі віруючі, чудотворних ікон. В нашій церкві знаходяться ікони дуже старинні. Коли відкривали цей храм, ми їх, звісно, зберігали. І тепер, коли відкрили, бо був тут архів, всі поприносили сюди, в цей самий храм повернули. Є свята Матінка Божа Почаївська, старинна ікона. Є свята Матінка Божа Армянська ікона, Божа Матір. Є святий Ніколай Угодник, так же саме, це дуже старинні ікони і мають велику благодать Божу. Навіть люди в нашому храмі ісцеляють. Ці ікони, як вам сказати, по 400 років їм, старинні ікони. Ми їх зберігали. Поругви, про Владимирська Божа Матір. Так же саме, що як Іван Хреститель. Іван Богослов її обновляв. Ще один фортифікаційний об'єкт міста над Смотричем, що здобув свою назву завдяки вірменській спільноті – Вірменський бастіон. Історики датують його кінцем 16-го, початком 17-го століття. Однак ще за давньоруських часів, а це кінець 12-13-го століття, тут вже існували дерев'яні укріплення, які боронили городище від загарбницьких набігів. Втім, про історію цього бастіону, а також про те, як починалося тут сходження фатальної європейської красуні Софії Потоцької, ми розповімо вже в наступній програмі. Залишайтеся з нами на вулицях рідного міста.